Думаю, що цілком ймовірно, що трибунал буде над азовцями в Росії. Що вони спробують з цього створити шоу, і найголовніше, вони спробують цим використати це в цілях пропаганди, щоб вплинути на наш з вами настрій, на наше з вами почуття. Давайте домовимось так, друзі. Ми припускаємо ймовірність трибуналу в Росії нам і світовому суспільству. Абсолютно пахіру рішення російського трибуналу. Це не Гаага, це трибунал чмонь. Розумієте? Просто от. Проводьте там, що хочете, там, спектаклі, влаштовуйте вистави, влаштовуйте там, там, хоч в прямому ефірі, рішення цього трибуналу по барабану з трибуналом чи без трибуналу, азовці, марпехи, прикордонники, тероборона, Нацгвардія, всі, хто захищав. Азовсталі Маріуполь все одно повернуться в Україну. Оце потрібно запам'ятати. Які б спектаклі там не влаштовували? Які б спекулятивні істерії не влаштовували. Хто б там на кричавці, Володіни, Чмолодіни і інші? Всі повернуться в Україну. У вас не повинно бути сумнівів. Якщо вам хтось говорить, та вон, ж буде трибунал. Тому вони, напевне, там будуть сидіти. Не будуть. Все одно повернуться в Україну. Можливо, на це знадобиться не тиждень, не два, не три. Можливо, навіть не півроку, можливо, навіть не рік. Але все одно всі повернуться. Я впевнений, що весь цей час буде, і весь цей час повинна бути підтримка суспільства. Я впевнений, що весь цей час буде підтримка сімей. І будуть нараховані і заробітна платня і все інше. Ніхто нікого не киде. Бо зараз ворог буде робити все можливе для того, щоб створити уяву в суспільстві, в армії в Українській, що нібито держава кинула на призволяще. Це не так. Цим будуть займатися також і вже займаються, ми ж бачимо, вже 2-3 тижні. Представники певної політичної сили, От. лідер якої не сьогодні-завтра поїде на СІЗО, я так розумію. Як пожартував Володимир Денисенко, чудовий хлопчина, власник бренду, Бабушка Вова, який робить гострі соуси. сізачолий гетьман, і ми використали це сьогодні в назві нашого ефіру. От тому, друзі, ні про що не переживайте. Так, у нас повинно бути, повірте, у мене, у мене дуже сильна емпатія відносно захисників Азовсталі. Я прям кожного, чесно вам скажу, я ніколи не думав, що я буду. Я ніколи б не думав, що у мене буде бажання піти в церкву, поставити свічку за незнайомих людей. От, З побажанням здоров'я і свободи. От ніколи не. От воно у мене з'явилося кілька днів. У мене, прям я настільки сувору питань от емпатію, сувору емпатію відчуваю, що просто не, У мене в житті такого ніколи не було. Тому, будь ласка. Підтримуємо, е, ніколи не думав, що скажу так, молимось за них. Вони будуть знати це, от навіть не, не переживайте.